Вітаю вас, мої неванильні котики. Я отримала від вас в Дірект прохання, будь ласка, Вікторія, розбери тему файлів Епштейна. Сьогодні я з вами хочу поговорити не про конспірологію, не про самі файли, не про списки імен, а про систему. І Епштейн, він як монстр, цієї системи. Що з цим робити? Як суспільство може цьому завадити, в даному випадку розтління дітей. І також ми поговоримо сьогодні про як батьки можуть захистити своїх дітей, що відбувається насправді, як ці діти туди потрапляють. І ми з вами будемо досліджувати цю цікаву тему. Друзі, Епштейн – це не просто монстр, збочинець у костюмі, це дзеркало нашого суспільства, на жаль, хворого суспільства. Інколи ми думаємо, що якщо людина багата, знаменита, в неї є гроші, то вона не буде використовувати дітей. На жаль, як сексолог, я бачу дуже багато випадків, коли це і церква, і закриті системи, і багатії, і депутати, і так далі використовують дітей. І це дуже погано. Що з цим робити? По-перше, треба усвідомити, що якщо він багатий, успішний і талановитий, тут ми можемо згадати про Майкла Джексона, так? Багато його шанувальників не вірили в те, що відбувалось там. Це не значить, що людина не може бути збочинцем. Це не значить, що в людини не може бути парафільного розладу. Епштейн працював із вразливістю. Коли є травма, коли є бідність, коли є дитяча безпритульність або діти педагогічно занедбані, раніше так казали про дітей, яким не дають батьки уваги, піклування, або ж просто накормив, напоїв і дитина сама собі предоставлена. Що можна сказати? Що цей спрут, він обвив у цю систему, яка перетворила дітей на ідеальну мішень. І це створює таку картину жертви насильства, в яку може потрапити і дівчатка, і хлопчики. Оскільки як сексолог я працюю давно з цією темою, діти інколи соромляться сказати, вони навіть не розуміють, що відбувається з ними, і соромляться сказати дорослим. Для цього треба міняти систему освіти і просвіти. Тобто в нас система побудована так, що, на жаль, якщо порівнятися з скандинавськими країнами, там іде з дитячого садка розповідають, ні, не про сам секс, не про те, як діти народжуються, а розповідають про правила трусиків. Що це таке? Коли тебе не може торкатись інша людина, навіть лікар, без твого дозволу. І це треба з дітьми обговорювати з 2, з 3, 4 років. І далі вже по драбині, по тому, як дитина йде в початкову школу, в середню, в університет, треба проводити уроки статевого виховання, уроки сексуальної освіти і просвіти. Також я рекомендую фільм «Спотлайт». Він вийшов давно, коли журналісти розслідували бостонську трагедію, коли в Бостоні католицькі священники, вони розбещували дітей роками. І чому це зберіглось? Тому що католицька церква веде записи, але це не значить, що цього немає, не існує, наприклад, в ортодоксальній церкві або в якихось закритих ще суспільствах, в закритих таких комунах. Наприклад, там кадетський корпус також може бути таке. І про що я хочу тут сказати? Що батьки, будьте дуже уважними до ваших дітей, щоб вони до вас могли прийти і розказати. Окремо ми також поговоримо, якщо мама, папа, в нього свої якісь комплекси, в нього якесь дитинство було не таке, як він хотів, дуже часто, що я бачу? Я бачу, коли інколи батьки нав'язують дітям, чим їм займатися і що робити. Інколи, наприклад, це якийсь вид спорту. Це може бути гімнастика, акробатика, циркова студія, також особливо модельні школи, там, де моделі. І якраз дуже часто люди, які ментально хворі, в тому числі педофіли, а також люди, які можуть скоювати психологічні насильства над дітьми і ламати психіку, розмивати дітям кордони, влаштовуються в учбові заклади. Я не кажу, що зараз треба підозрювати всіх і кожного в чомусь в розбещенні дітей, але будьте пильними, будьте уважними, створюйте довірливі стосунки з вашими дітьми і пояснюйте, купляйте спеціальну літературу, яка б пояснила, що відбувається з тілом дівчини, хлопчика. Я своїй доньці, коли їй було 5 років, і вона мене запитала, звідки беруться діти, я купляла їй спеціальну медичну дитячу енциклопедію, де вона бачила, як розвиваються дівчатка, як розвиваються хлопчики. На якийсь час питання це припинились, потім я купила іншу книжку, яка нагально показує, розказує, з чого народжуються діти, не аїст приносить, не з капусти народжуються, як мені казали, там десь в огороді, а спеціально є книжки, адаптовані для дитячого віку, як відбувається
поступово і узгоджується все це з педагогами, з сексуальними просвітянами, як відбувається статеве дозрівання дівчаток і хлопчиків, як відбувається вагітність у жінки. Тобто це все треба говорити. Далі, я б хотіла зауважити про таке явище, як грумінг. Що таке грумінг? І зараз я кажу не про собачок, яких виводять і ведуть до перукаря, там, де їм роблять грумінг. Грумінг – це таке обхажування жертви, вибирають спеціально жертву, якої розмити кордони. Тобто, да, дуже часто стають жертвами діти, які занедбані, які не знають, куди звертатися, які думають, що все це нормально. Якщо батьки самі порушують або вчителі порушують кордони цієї дитини, підлітка, то вони думають, що так можна. Отже, ризикована поведінка у підлітків. Що таке може бути? На що звернути увагу? Якщо дитина предоставлена сама собі, тобто вона постійно пропадає в інтернеті, дивиться якісь ігри або грає, спілкується з кимось. Зараз в Австралії і в Ірландії проходять дебати і хочуть заборонити для дітей до 16 років соціальні мережі. А ми все досі товчимося, чи треба проводити статеве виховання, чи не треба проводити в Україні і так далі. Що ще можна додати? Хто підпадає саме по цей ризик грумінгу? Отже, коли стираються межі, коли нормалізуються дотики, коли кажуть, що ти сама хотіла або сам хотів, тому що потрапляють як і дівчата, так і хлопчики під грумінг, коли людина, яка сидить за тим боком екрана, може представлятися підлітком також. Це такі були випадки. Що ще відбувається? Коли дарять подарунки, коли кажуть, що ти особливий, або ти особлива, ти виглядаєш набагато розумніше або старше за своїх однолітків, або ти виглядаєш набагато крутіше. Це постійно іде такий процес. Тобто, дивіться, грумінг – це не одна якась дія, а це комплекс дій, коли дитину поступово її заманюють в цю систему, тому що це система. І так само роблять, є цілі навіть форуми педофілів, як вони один одному рекомендують, як краще заманити жертву в свої тенета. Що ще? З своєї практики я можу сказати, що, наприклад, дитина боялася сказати бабусі, бабуся була жорстка, або батькам, і тому не сказала. Коли було 7 років, було зґвалтування або розбещення, або не помітила дитина, вона думала, що це нормально, або дитину шантажували, казали, от якщо розкажеш мамі або комусь дорослим, це ж наш секретик, ми не маємо права нікому цього розповідати. Якщо розкажеш, то буде погано твоїм сестрам або твоїм братикам. Або казали, що я поширю цю інформацію і шантажували, наприклад, в колі твоїх підлітків, і всі дізнаються, це якщо людина незнайома. Тобто тут входить і погрози, і улесливання, і якісь такі слова, дуже приємні компліменти, а потім може бути шантаж, потім може бути такий процес, коли дитина вже сама боїться підійти, розказати вчителям, батькам, знайомим, друзям. Тому дуже важливо, щоб у підлітка, який ризикує, наприклад, ризикована поведінка – це не тільки гемблінг, коли діти грають, це також може бути, коли дитина ходить вейпить, курить, пробує алкоголь і починає відчувати себе дуже дорослим, а насправді ще лобні долі не розвинені, тому що розвиваються вони аж до 25 років. Отже, в 13, 14, 15, 16 років і навіть 18 мозок ще формується. Дитина ще не готова усвідомити, що відбувається. Те саме стосується про шлюби, які хотіли узаконити в 14 років. Не прокомунікували з суспільством, не сказали, що це шлюб між 14-річним і 15-річним. Але суспільство відстояло право вирішувати, як бути, тому що треба краще працювати над превентивністю, тобто розповідати дітям старших класів про статеве дозрівання, як це відбувається, про аборти, розповідати про наслідки абортів, розповідати про дитячу смертність. Тобто, чим раніше дівчинка завагітніла, чим раніше вона народила, тим більше ускладнень у породіллі і у самої дитини, і тим вище статистична смертність в молодому віці. Смертність матерів я маю на увазі. Також розповідати про інфекції, які передаються статевим шляхом, тому що ця хвороба може зіпсувати потім і викликати безпліддя, і потім все життя, тому що є хвороби, які не лікуються або лікуються дуже погано. Що ще треба розповідати? Що ти маєш право на свою думку, на свої кордони, не принижувати. Якщо діти вдома зазнають фізичного, сексуального, психологічного, фізичного насилля, коли навіть жартома щось робиться, принижують їхню гідність і їхнє я, то дитина не розуміє,
що відбувається, вони стирають кордони, вони це батьки, вчителі і так далі. Система так побудована, і victim-blaming також у нас в суспільстві є, коли кажуть, що сама хотіла, сама пішла, навіть якщо дівчинці там 13 років, 14 років і так далі. Тобто повністю наше суспільство покладає провину на жертву, а не на самого аб'юзера, не на самого насильника, гвалтівника, розбещувача дітей. І тому діти бояться сказати батькам, тому що вони бояться бути покараними, засудженими, тому що дуже часто чули і жінки, і більше стосується це дівчаток, що такі вислови «сука не захоче, кабель не вскоче», так? Або «сама хотіла, сама сіла в машину», або «вона хотіла подарунки», або «вона наділа коротку юбку», або «нафарбувалась мейкапом дуже яскраво», і так далі, і так далі. І всі ці нісенітниці нав'язуються суспільством, дітям, і потім діти-підлітки не розуміють, що відбувається, і бояться прийти, наприклад, в поліцію повідомити, і бояться сказати своїм близьким людям. Що я скажу, оскільки я живу в Ірландії, що я можу сказати про Ірландію? В Ірландії є спеціальні такі сертифікати, вони називаються Children First, тобто діти спершу. Якщо ти знаєш, що відбувається насильство над дитиною, якщо ти навіть спостерігач, тобто ти сусід, або ти вчитель, або ти тренер, то ти маєш повідомити це в компетентні органи. Є спеціальний орган дитячої опіки і опіклування ТУСЛА, який він створений для того, щоб у дітей було дійсно дитинство. Є у нас ЮНІСЕФ, є у нас ООН і статут, який затверджує права дитини, але в чому проблема? Інколи суспільство, особливо бідне суспільство, особливо суспільство, в якому мало іде комунікації, інформації для дорослих і для підлітків, в тому числі на рівні школи, дитячих садочків, медиків, мовчать. І це все відбувається, тому що соромно. Соромно сказати, соромно повідомити, якщо це особливо маленьке містечко або село, селище, де всі знають один одного. Тому, якщо ти бачиш, що відбувається якесь насильство над дитиною, неважливо, сексуальне, фізичне, економічне, психологічне насильство, ти маєш повідомити поліцію і маєш повідомити в орган соціальної опіки і піклування. В даному випадку, якщо ти не повідомив, то ти також несеш відповідальність. Це так відбувається в Ірландії. Це, звичайно, важко довести, але якщо ви вчитель і бачите, що дитина приходить засмучена, наприклад, змінився апетит, дитина перестала їсти, дитина стала неуважною, втратила контроль, втрачає вагу, або навпаки, вона дуже так стала поправлятися дитина, або ви бачите, що синці, або дитина завмирає, або дитина демонструє статеві органи до інших, або якось себе поводить не дуже типово, чого ви раніше не помічали, і батьки, і вчителі, то ви маєте розібратися і повідомити спочатку в поліцію, а потім також, щоб вони зафіксували. Тут пишеться репорт, тобто тут пишеться така заява, і потім вже розбираються так само в цю службу. Тому що дуже багато я бачу, коли занедбані діти, їх купляють на гроші, на подарунки, розбещують, поки батьки або не знають, або зайняті, або батьки, наприклад, із деструктивних сімей, які зловживають алкоголем, наркотичними речовинами, або ж в них є психічні порушення. Отже, не треба мовчати, які ознаки я вам сказала у дітей, як можна виявити. Якщо хочете більш інформативно і більш детально обговорити цю тему, я ще зніму відео, пишіть коментарі. Також дуже важливо знати, що жертва інколи мовчить не тому, що вона не хоче сказати, вона хоче, але вона боїться осуду. І всі думають, ну вона ж не плаче, ну вона ж себе поводить, як і зазвичай, ну там деякі нюанси можете бачити, але не завжди це можна відслідкувати. Та? І люди, суспільство думає, що якби ось вона мені сказала, там, дівчинку, коли її там зґвалтували, або ще щось зробили, розбещували, або хлопчика, я б щось зробив. Але це не прокомунікували з дитиною, це з нею не проговорили, що треба робити, якщо буде отак. Я так виховувала свою доньку, що донька каже, мама, в тебе профдеформація, ти як сексолог, тобі всюди мерещаться педофіли. Насправді, я знаю
кожна дівчинка, і ну є хлопчиків багато, кожна дівчинка так чи інакше стикалась. Коли я була маленька, я стикалась, як чоловік мастурбував на могилки на кладовищі, і це мене ввело в шок. Це також психологічне насильство, тому що він демонстрував свої статеві органи. Я захекалась, прибігла додому, мама сказала, що вони не гвалтують. Ну, у мене такий шок був. Також бувають фратеристи, які труться в транспорті об дітей. Це все кажуть про те, що діти не знають, краще вже тут превентивно казати, не знають, що є погано, що є добре і чому це не окей. Коли хтось об тебе починає тертися в метро або в транспорті, вони часто мовчать, соромляться, тому що тема ця була табуйована в сім'ї. Дуже часто вона табуйована бабушками, дідусями, матерями, і потім отак воно як естафетна паличка передається в сім'ї, тому що вважається, що математика важлива українська мова, література, історія, англійський, а от уроки статевого виховання, також на уроках праці зараз кажуть, що вивчають, як робити мейкап, наприклад, але не вивчають, як відстояти себе, свої кордони, свою гідність, свою свободу. Нам читали в університеті вже про те, як можна себе, але мені вже було 21, я вже доросла сформована людина. Отже, як вам я вже сказала, до 25 років формуються лобні долі, коли людина може приймати зважене рішення. І покладати, і віктімблеймити жертву – це неправильно. Краще займатися статевою освітою, просвітою. І це узаконене насильство. Ще я хочу додати про меми, про мемчики, які випускають. Коли я була молода, я була молода, тоді був такий мем про Білла Клінтона, коли йому об'явили імпічмент за оральний секс з Монікою Левінською і за цей весь судовий процес, який тягнувся. У нас в країні був такий жарт: Моніка, пограємо в слоніка. Тобто люди казали, ну що таке, він же ж політик, він же ж елітний, це нормально. Це нормально, коли в політика є коханки, це нормально, коли політики їздять туди по дівчаткам, по хлопчикам, в Таїланд їздять і такі мені розповідали, шукають дітей, шукають пригод і так далі. І в Африку їздять, цілі є секс-тури, і це погано. І ви бачите, де цей Білл Клінтон всплив. При всій повазі до його інтелігентності, він всплив знову в цих файлах Епштейна. Знову ж таки, Дональд Трамп, він дивно себе поводить зі своєю донькою, як він її торкається, як він з нею гуляє, як він з нею комунікує, взаємодіє, це також виглядає дуже дивно. Будемо казати також про Владимира Путіна, який цілував в животик хлопчика. Тобто, бачите, дуже багато людей, які поводяться наче якось дуже дивно. Ну, в мене це як у матері, як у жінки викликає якесь непорозуміння і агиду. Але це нормалізується суспільством, і люди кажуть, ну що ж такого, любить діток, він нормальний. Так само і Чикатило. Якщо ми згадаємо Чикатило, він влаштовувався на роботу вчителем. І розслівав, і розбещував і дівчаток, і хлопчиків. І казали, що він цим займається, його там зловили, побили. Все одно суспільство не звернуло увагу завчасно на це. І от тоді в нього потім вже були жертви. Ще я рекомендую подивитися розбір мого фільму про Джеральд's Game по Стівену Кінгу. Я думаю, що Стівен Кінг сам пережив в дитинстві насилля, тому що в нього всі теми торкаються так чи інакше насилля. Там про батька, про монстра, який розбещував свою неповнолітню дитину. Я прикріплю це сюди, ви можете побачити в описі профілю це відео, а також сюди прикріплю, щоб ви знайшли це посилання. Дуже я вам раджу подивитися цей фільм Стівена Кінга, там якраз він каже про цього монстра, про цього, як Джефрі Епштейн, монстра, про елітних монстрів, там був батько, і про жертву, до якої приходить от в образі монстра у цей гвалтівник, і йде дисоціація, розщеплення психіки, я там все пояснюю. Тобто, що має бути? Довіра в сім'ї, мова, ніякий не пірожочок, ніякий вареничок, ніякі пестики, тичинки, говоріть нормальною латиною. Пеніс значить пеніс, тестікули, яєчки, яєчники. Не треба, коли ви з дітьми сюсюкаєте і не кажете, як називаються їхні статеві органи, коли дитина 5 років до вас прийде і щось скаже, як була така ситуація, коли дядя дав молочко, і всі дорослі думали, ну що там за молочко він їй дав. Потім з'ясувалося, що він заставляв дитину займатися оральним сексом, розбещував. Тобто дитина інколи не розуміє, що з нею відбувається. Особливо це стосується маленьких дітей або дітей, в яких є інтелектуальні проблеми. Тобто інтелектуальні аутисти можуть не сказати, також дітей, в яких інтелектуал disability, як то кажуть. Цим дітям їм бути по 20 і по 30 років, але їхній інтелектуальний розвиток може бути 5, 7,
там 10-17 років. Це саме стосується дітей вразливих, наприклад, з Даун-синдромом. І так, ця тема Джефрі Епштейна, вона дуже така велика, вона дуже обширна, вона показує, наскільки система може бути хворою, наскільки і як дітей можуть в цей бізнес заманювати, чим можуть заманювати. І якщо людина дуже вона відома, дуже елітна і красиво говорить, і талановита, це не значить, що вона не може бути гвалтівником, розбещувачем. Отже, я вас закликаю просувати в Україні сексуальну освіту, просвіту, говорити. Фільми, я вам сказала, «Спотлайт» і «Гра Джеральда», я рекомендую ці фільми подивитись. І якщо ви будете звинувачувати, сама хотіла, сама ходила, коротка спідниця, принесеш в пилині і так далі, то, що казали бабушки, дідусі, ви будете самі навалювати на вашу дитину провину, виховувати в ній сором або токсичний сором. Токсичний сором – це сором за сором, і дитина вам не повідомить, в тому числі підлітки. Мами, татусі, які віддають на всі кружки, також будьте дуже обережними. Розслівати можуть також і жінки. В моїй практиці була жінка, яка наносила шкоду, вона влаштувалась нянею в будинок, і там не було камер, і вона прийшла на консультацію і розказувала, що вона любить щипати дітей. Це також насильство над дітьми, тому що ці діти не могли сказати, в них були інтелектуальні дисабіліті, як я вже сказала. Але що з нею відбувалось? Її бутилка і розслівала, і розбещувала її сестра, ну, по її словам, в дитинстві. Вона влаштувала спеціально на роботу до дітей поближче, щоб творити з ними от таке. Це також фізичне сексуальне насильство, коли торкаються їхніх геніталій дитячі, коли торкаються їхнього тіла без дозволу, і розмивають кордони. Отже, відбувається спочатку такий грумінг, заманювання, розбещування, коли кажуть, що ти особливий, потім шантажують, і потім йде все по сценарію. Тому я закликаю вас бути дуже толерантними до своїх дітей, бути дуже уважними, розповідати їм, комунікувати з ними. Якщо ви бачите, що хтось з ваших сусідів або з ваших друзів, або десь ви ходите разом на одну секцію, да, це може бути різна секція, це може бути секція спортивна, це може бути карате і так далі. Мене колись торкався мій вчитель фізкультури, коли ми поїхали на змагання. Це також було неприємно, тобто мені було 15 років, і що я могла сказати? Я так мамі нічого і не сказала. Ми поїхали, ми ночували в палатках, я втекла до знайомого, якого я знала, брата однієї з дівчат, якої ми там були, і ми з ним от спали в одній палатці, щоб він нас захищав від п'яних фізруків. І таке було. Тобто історій дуже багато, і так чи інше дитина потрапляє на гачок, потрапляє інколи в такі ситуації, в яких вона не знає, як себе поводить, як поводить в транспорті, як поводить там у лікаря, наприклад, як поводити себе, коли вона щось почула, побачила, або хтось їй там написав, наприклад, віртуально, і щось пообіцяв. Так само оці всі модельні конкурси краси, це розплідник, буває розплідник не дуже добросовісних людей, в тому числі і багатих, і елітних, коли, я думаю, що Дональд Трамп не дарма одружений на Іванки Трамп, і як він з нею поводиться і так далі, тому що вона з модельного бізнесу. І це такий, як для мене, розплідник-розсадник, де треба бути дуже уважним, тому що якщо ви свої комплекси не закрили з дитинства і відправили дитину в модельний бізнес, а ще кудись, це не значить, що їй це подобається. Краще спитати, а що ти любиш? Можливо, ти любиш малювати, а можливо, ти любиш співати. Приглядатись до дитини, що вона любить. Тому що в такому віці, в 4-5 років, як віддають дітей там на балет, на циркову студію або в модельну школу, дитина ще сама не може сказати, що вона цього хоче. І тому дуже часто, що я бачу, дорослі нав'язують свою опінію, що вони хотіли, щоб дитина ця робила. Отже, меми, жарти – це ненормально, особливо про цю таку жахливу таку тему. Нічого смішного в ній немає. Так само, як вечірки підіді. Тобто люди хочуть бачити про якусь там елітність, мішуру, якщо це в Інстаграм. Це нормалізує насилля, і це не є окей. Те саме жарти про Білла Клінтона, те саме жарти про Епштейна, зараз дуже багато жартів, те саме жарти про Поплавського, які нормалізують, оці мемчики, вони нормалізують це насильство, і це ненормально. Отже, знайте, якщо ви жартуєте в треці, в Інстаграмі, і чоловіки, і жінки, ви нормалізуєте таким чином, мемами це насильство, і це насправді не смішно. Отже, справа Епштейна – це не про минуле, це про наше сьогодення, це про хворість суспільства. Треба не мовчати, тому що мовчання вбиває. Треба говорити про це, треба робити так, щоб в школах запроваджувалось системне
освіта, просвіта в сфері статевого виховання і сексуальності. Також треба комунікувати і бути щирими зі своїми дітьми. Поділіться, будь ласка, цим відео, тому що мовчання вбиває, а знання рятує. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Пишіть, які ви ще хочете, щоб теми я розібрала.